Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Політика.UA». Ми продовжуємо говорити про парламент восьмого скликання, про останні дні його роботи. І в нашій студії народний депутат України Остап Єднак. Вітаю вас, пане Остапе. Вітаю. Пане Остапе, парламент восьмого скликання ще формально працює, тому що знаємо, що по графіку календарному плану тиждень роботи в комітетах. Як це не дивно, так? Хоча формально ми ж розуміємо, що всі на виборах, всі займаються агітацією. І от напередодні від Офісу президента України надійшла пропозиція провести позачергове засідання для того, щоб розглянути декілька, на їхню думку, важливих питань. Перше питання – це діяльність Вищого антикорупційного суду, унормування тих справ, щоб він ефективно запрацював. І друге питання – це стаття про незаконне збагачення. Власне, як ви думаєте, восьме скликання ще може попрацювати, якщо є потреба? Можливо, після 22 липня ми потенційно могли би зібратися на якесь позачергове засідання і прийняти ті важливі закони, які потребує країна. Але я хочу нагадати Офісу президента, поки що станом на сьогодні я не пригадую жодного закону, який підписав президент України. Зокрема, закон, прийнятий Верховною Радою України про тимчасові слідчі та тимчасові спеціальні комісії, які дуже важливі для зростання ролі парламентаризму, контролю над виконавчою владою, сектором безпеки, і які, зокрема, є певним елементом ймовірного імпічменту президента, те, що, зокрема, Зеленський декларував в своїй виборчій кампанії, він не підписаний ще президентом. Тобто президент України не виконує своїх прямих конституційних обов'язків в 15-денний термін з дня надходження закону в Офіс адміністрації президента підписати його. Він фантазує про якісь позачергові скликання засідання Верховної Ради, яку він сам же ж і розпустив буквально в перший день своєї інаугурації. Це не дуже коректне підхід до співпраці з парламентом. Парламент – це не хлопчик чи дівчинка за викликом, а це потужна інституція демократії в парламентсько-президентській республіці. І якщо є якісь пропозиції або є загроза більш потужної російської агресії, необхідність введення воєнного стану, парламент збереться в будь-який момент, коли є офіційне повідомлення про це і є серйозна підстава. А фантазії, що парламент щось повинен ще прийняти, коли ми завершили планово, зокрема, минулий тиждень, прийняттям, зокрема, виборчої реформи, виборчого кодексу, і на сьогоднішній день це стан нашої роботи, це робота в комітетах, це спілкування з виборцями, тому що виборча кампанія в демократичному процесі – це якраз коли народні депутати, зокрема, кандидати в народні депутати, спілкуються з суспільством, говорять, вас влаштовує моя робота, я планую те-те-те зробити в наступному скликанні, давайте от 21 липня вибори, голосуйте чи не голосуйте за мене. Тому це демократичний процес. А мені здається, що Офіс президента, він ще не готовий, він не розуміє, яким чином працює демократія в Україні і як потрібно вибудовувати контакти, роботу з українським парламентом. Повертаючись до того порядку денного, який пропонується, ви вважаєте, що ці дві ініціативи вони на даний момент є неактуальними? Чи можна було в інший час їх вирішувати? В нас є сотні, тисячі актуальних, надзвичайно важливих питань порядку денного для країни, які потрібно вирішувати в режимі парламентської роботи, виконавчої влади, на місцях в тому числі. І стаття про незаконне збагачення, яка поточним скликанням парламенту була вже прийнята і, на жаль, скасована Конституційним судом, потрібно її прийняти. І після 21 липня, після виборів, наступне скликання парламенту, я очікую, воно суттєво оновиться, з новими силами зможе прийти десь орієнтовно в середині серпня чи ближче до кінця серпня і працювати. І президентська, зокрема, сила буде, я так розумію, по соціологічних дослідженнях там суттєво представлена. І вже нове скликання парламенту може, зокрема, ці чи інші закони приймати і показати вже свою ефективність. Тому що я ще раз хочу нагадати, парламент восьмого скликання декілька тижнів, а вже більше місяця тому, прийняв закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії, важливий закон, який не підписаний президентом України.
Який сенс, який толк приймати закони восьмим скликанням українського парламенту, якщо президент України їх не підписує? Навіщо ти подаєш тоді проекти законів в парламент? Навіщо ти ініціюєш позачергові засідання, якщо ти не виконуєш свій конституційний обов'язок, не підписуєш в строки, передбачені Конституцією України, порушуючи Конституцію, уже прийняті парламентом восьмого скликання закони? В мене це викликає певний дисонанс, тому важливі закони потрібно приймати, поправки про незаконне збагачення. Але чи вони будуть прийняті 22-го, чи 18-го, чи завтра, чи післязавтра, чи в середині серпня, якщо президент їх не підписує і не виконує свої функції, який сенс в цій роботі? Тобто ви вважаєте, що ну і по законодавству, так, ми знаємо, що є відповідний термін, і президент повинен висловити свою позицію або заветувати, або підписати. Або тобто, підписати в 15-денний термін. Аргументи будь-які ви би сприйняли, так, президент? Будь-які. Просто треба, щоб була позиція Конституція України заявлена. Говорить, що президент України після надходження закону, законопроекту до нього в адміністрацію чи офіс вже президента, 15-денний термін повинен або схвалити, підписати цей закон, і він тоді публікується, вступає в силу, або обґрунтовано відхилити, сказавши, що не так з законодавчим актом, який прийняв парламент, запропонувати поправки і таким чином переглянути його. Офіс президента взагалі не дає жодних пропозицій та зауважень до вже прийнятих законів українським парламентом. Я саме на цьому хочу наголосити. Тому дуже важливо ті ж самі закони, про які ви говорите, і про незаконне збагачення, і багато інших, якісь там поправки до по Вищому антикорупційному суду. Але мені здається, що сам Офіс Президента, він поки що ще не має спроможності ефективно виконувати свої функції, щоб чогось вимагати ще від парламенту. Як ви думаєте, ви от згадали виборчу реформу, виборчий кодекс, така сама може бути позиція президента по виборчому кодексу, чи підпише він його, чи не підпише оперативно, чи буде чекати завершення виборчої кампанії? Бо якщо посилатися, наприклад, на слова представника президента в парламенті пана Руслана Стефанчука, він сказав про те, що під час самого голосування вони побачили, що він був прийнятий із порушенням процедур, з порушенням регламенту, то це, напевно, означає, що і зауваження можуть на цій підставі виникнути в Офісу Президента, ну, точніше, в самого Президента. І по виборчому, власне, ще якщо попередню тему заторкнути, я хочу теж наголосити, що впродовж каденції восьмої скликання Верховної Ради я особисто, Остап Єднак, підтримував всі антикорупційні ініціативи і реформу судочинства, справедливості, реформу Служби безпеки України, всі закони, які повинні нарешті дати суспільству справедливість. Не всі, на жаль, були прийняті, не всі були реалізовані належним чином, і вже естафета передається 9-му скликанні парламенту, щоб продовжити цю роботу. Стосовно виборчого кодексу, ми його лише минулого тижня прийняли. Там було більше 4000 поправок. Декілька сотень поправок були зачитані з голосу при його ухваленні. Я розумію, що мабуть, цей проект закону ще знаходиться в юридичному управлінні апарату Верховної Ради, і я не перевіряв останній статус, але я думаю, що по ньому ще ведеться робота по його техніко-юридичному доопрацюванню. Тоді голова Верховної Ради його підписує і передає на підпис президенту. Я хочу сподіватися, що президент України і його політична сила не будуть використовувати формальні якісь надумані підстави для того, щоб з політичних міркувань не підписувати виборчий кодекс, дуже важливу політичну реформу. Більше того, я би хотів від наступного скликання парламенту, щоб до нього вже були внесені теж додаткові пропозиції і поправки, тому що мене особисто не влаштовує те, що він починає, його вступ в силу починається, якщо я не помиляюся, з 1 грудня 2023 року. Це був певний політичний консенсус для того, щоб його, в принципі, парламент поточним скликанням прийняв. Тому що ми розуміємо, це демократія. В парламенті є мажоритарні кандидати, які мають свої обґрунтовані аргументи, чому вони не хочуть відкриті списки без мажоритарних округів. І таким чином це демократичний був певний консенсус, але який потрібно ще доопрацювати в наступному скликанні. Тобто демократія, парламентаризм – це постійна процедура. Восьме, дев'яте, десяте скликання – це зміна певна політичних еліт, народних депутатів, але законотворчий процес, вдосконалення законодавства виборчого, екологічного, економічні закони потрібно здійснювати постійно. Тобто це постійний процес вдосконалення правового поля України. І я би хотів побачити від дев'ятого скликання
щоб цей процес відбувався краще, якісніше, без кнопкодавства, без порушення регламенту, якщо Стефанчук таке говорить. Але я хочу подивитися, яким чином наступне скликання буде працювати і чи не вдасться, чи вдасться їм краще проводити демократичним шляхом, без кнопкодавства, без якогось партійної диктатури, вождизму, важливі законодавчі зміни в країні, і чи вдасться їм, зокрема, працювати краще, можливо, по регламенту чи по процедурах, ніж це робило восьме скликання Верховної Ради. Ну, повертаючись до виборчого законодавства, ми почули заяву від керівника штабу партії «Слуга народу», що, можливо, будуть і дочасні місцеві вибори, але насправді, якщо по Верховній Раді є перелік підстав для того, щоб припинити повноваження парламенту, то по місцевих виборах не все так однозначно. Тут юристи кажуть, що повинна бути якась суттєва підстава. А суттєва підстава може бути це внесення змін до Конституції. Внесення змін до Конституції – це дві сесії, це дві процедура, сесії. Ну, фактично, ми дочасні місцеві вибори можемо провести в той час, коли вони мають відбутися за планом. Весною наступного року. Або весною наступного року. Так я хотів запитати, повертаючись до дати 2023 року по Виборчому кодексу, так, і ми пам'ятаємо, як місцеві вибори відбувалися за новим законом і казали, що ця система є недосконала. Як ви думаєте, чи можливо було б цю систему спочатку застосувати на місцевих виборах, щоб її побачити всі плюси і мінуси, а потім вже дивитися, яким чином після 2023 року вже на парламентських виборах застосовувати? Дякую вам за запитання. Система відкритих списків, скажімо, напівпропорційна система відкритих списків, вона вже працює на місцевому рівні, але я хочу сказати дуже важливу річ. Місцеве самоврядування в умовах децентралізації це окремий процес врядування від президентської вертикалі і від парламенту України. І те, що президент України і «Слуга народу» хочуть уже негайно і швидко дочасних виборів, це наступ на самоврядування, на децентралізацію. Тому що є об'єднані територіальні громади, є міста України, які мають свого обраного мера, місцеву раду. Десь краще, десь гірше. Але вже відбувається якась робота, це є управління. Управляти містом – це дуже відповідальна робота, яка вимагає фаховості. І те, що президентська команда хоче це все обнулити, скасувати, перезавантажити – це без підстав якихось серйозних. Це наступ на децентралізацію та місцеве самоврядування, і це не демократична практика. Справді, якщо команда президента «Слуги народу» хоче провести реформу децентралізації, закінчити її через конституційні зміни, це потрібно робити згідно процедур, дві сесії Верховної Ради. Справді, це потрібна ініціатива, але тоді дочасні вибори можливі не раніше весни-літа наступного року. Ще раз хочу наголосити, строки вибори по більшості частині України мають відбутися осінню наступного року. Тому навіщо це робити? І більше того, «Слуга народу» вона не має розгорнутих структур, вона не має активу цих лідерів місцевих громад, мерів майбутніх, які вміють управляти містом, які знають, що таке децентралізація та інструменти самоврядування місцевого. Тому мені ці чутки, які справді дуже ходять в кулуарах і в комітетах Верховної Ради, мені це видається авантюрою. Тому що який сенс вдосконалити, покращити місцеве самоврядування в Україні чи отримати більше влади? Влада – це такий інструмент, знаєте, який можна використовувати по-різному. Місцеве самоврядування та децентралізація – це умови життя більшості українців, якість цього життя. І якщо це зламати, поставивши людей некомпетентних, нефахових, але лояльних до певної вертикалі президентської влади, це точно не буде на користь інтересам українців, і я би застеріг від цієї авантюри президентську команду. Пане Остап, повертаючись до восьмого скликання, хотілося б почути якісь певні позитивні результати, підсумки. От ми згадуємо, наприклад, рішення завдяки комітету, в якому ви працюєте, це комітет екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Згадуємо такий важливий документ «Стратегічна екологічна оцінка». Тобто тоді, коли приймалося, сказали, що це важливо, це фундаментальна, фактично реформа. Так? А потім хочеться і згадати вже нові пропозиції від президента, які, очевидно, і парламент повинен буде втілювати в життя. Наприклад, по Чорнобильській зоні, по зоні відчуження. Ми пам'ятаємо слова Володимира Зеленського, який сказав, що ми пропонуємо новий підхід.
щоб це було надбанням України, щоб його побачили, тому що природа там відновлюється. Фактично, ну, є можливість для того, щоб туди і туристи приїжджали, і, ну, і продовження цієї теми, так, від президента Мечова. Будь ласка, от що скажете по восьмому скликанню і завдання в цьому контексті парламенту дев'ятого скликання? Я хочу українцям нагадати, в якому стані була і Україна, і сфера екологічної політики у 2014 році, коли ми прийшли в комітет екологічної політики після жахливих корупційних скандалів, які тоді відбувалися, кіотські гроші так звані і тому подібне. До нас, наприклад, поступила інформація, що немає банально грошей на продовження виведення з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції блоків, які були закриті, якщо я не помиляюсь, у 2002 році. Щоб ви розуміли, щоб вивести з експлуатації атомну електростанцію, потрібно декілька десятків років. І це повинен бути складний технологічно безперервний процес, який повинен належним чином фінансовуватись. І на момент 14-15 років грошей в бюджеті немає, можливостей далі виводити з експлуатації Чорнобильську АЕС не було. І це потрібно було вирішувати терміново. Я хочу нагадати, що в 2014-2015 роках саркофаг новий, який побудований був за кошти міжнародних донорів, він ще був, не був накритий над зруйнованим блоком Чорнобильської електростанції. В багатьох питаннях екологічної політики панувала ще корумпована екологічна експертиза. Вирубувалися нещадно ліси, були скандали з місцевими мешканцями по будівництву міні-ГЕС, по будівництву великих птахофабрик, коли через корупцію, через неузгодження з місцевими громадами просто олігархи будували ці великі шкідливі екологічні об'єкти, і громада ніяк не могла на це вплинути. Український парламент восьмого скликання прийняв дуже важливий закон, який регулює управління водними ресурсами за басейновим принципом згідно європейських стандартів та підходів. Український парламент прийняв закон про оцінку впливу на довкілля, який замінив корумповану стару екологічну експертизу на прозору європейську процедуру оцінки впливу на довкілля, де громадськість може на ранній стадії побачити, що будується якийсь великий, значний, екологічно шкідливий, ймовірно, об'єкт, бути обізнаною про його наслідки, дати свої рекомендації, пропозиції, подивитися, чи там не буде шкоди для природи і тому подібне. І цей механізм вже працює. Ми прийняли стратегічну екологічну оцінку, закон, який дасть можливість на десятиліття наперед планувати ймовірні наслідки для здоров'я та довкілля від розвитку державних програм, планів по енергетиці, по сільському господарству, по лісовому господарству. Тобто ми заклали фундамент після повної руйнації. Те, що президент Зеленський говорить, що Чорнобильська зона була повинна бути зоною відновлення, а не відчуження, це ініціатива, яку міністр Остап Семерак ще 2 роки тому започаткував, і там вже почали будівництво сонячних електростанцій. Добре, що президент Зеленський продовжує цю ініціативу, але я хочу сказати, вона не унікальна. І тим більше після серіалу «Чорнобиль», який випустили американці HBO, це дуже добре, що є підвищена увага до уже більш безпечного об'єкту зони відчуження Чорнобильської атомної електростанції. І деякі ініціативи по лісам, по лісовій політиці, коли президент видав указ про запровадження електронного обліку деревини і дав доручення Кабінету міністрів розробити всі механізми, законопроекти, це теж добра ініціатива. І мене дещо непокоїть рішення президента стосовно перевірки баласних вод в Одеському морському порту. Це з одного боку покликано зменшити корупційні ризики і загрози, але з іншого боку підвищує ймовірні шкоди довкіллю. Завжди є баланс, і замість того, щоб боротися з корупцією, президент вирішив, давайте нехай трішки буде ризики і шкода довкіллю. І чи за цей період будуть вдосконалені процедури, будуть кадрові зміни в екологічній інспекції, я маю сумніви або надії, що так станеться. Тому завжди ми бачимо перші кроки. Президент Порошенко попередній підписав 11 указів президента про створення нових національних парків заповідних територій. Від президента Зеленського уже природозахисники вимагають, щоб він позбувся мисливських угідь Януковича, зокрема резиденції Залісся, де потрібно і можна створити національний природний парк. Порошенко, на жаль, не вистачило в нього волі, щоб державне управління справами, Дуся так звана, позбулися тих об'єктів. Так? Вимагаємо ми вже і екологічні активісти від президента Зеленського. Позбудься, навіщо тобі мисливські угіддя Януковича?
Потрібно з цього зробити заповідні території, є уже все готово, обґрунтування наукові, прийми ці рішення. Тому від президента вже нового, новообраного, потрібно вимагати продовження, краще, щоб він дбав про довкілля, дбав про природу, був зеленим не по кольору його політичної сили та ініціативи, а по тому, як він дбає про довкілля, про екологічну політику. Ну і ще одна була пропозиція, перебуваючи з візитом в Кривому Розі, він запропонував перенести в Міністерство екології в Кривий Ріг, тому що там ситуація з екологією критична фактично, так, і не вирішується вже роками. Чи Кривий Ріг, чи Маріуполь, чи Запоріжжя в промислових містах, де є великі заводи металургійні, які десятиліттями не модернізовувались, які власники яких є олігархи, той самий Ахметов, він власник підприємств і в Маріуполі, і в Запоріжжі, і частково, якщо я не помиляюсь, в Кривому Розі. В Дніпрі є теплоелектростанція, яка забруднює житлові масиви. По Україні є багато об'єктів, які несуть велику шкоду довкіллю. Я думаю, ця заява президента, вона була напівжартома, але питання абсолютно правильне. В Києві чи під Києвом, коли міністр чи політики знаходяться, вони не до кінця бачать і відчувають ті проблеми і не вирішують їх, які тягнуться десятиліттями. В містах промислових люди повинні дихати чистим повітрям, вони повинні жити, а не повільно вмирати від хронічних хвороб, спричинених великою шкодою довкілля. Я мушу визнати, парламент восьмого скликання, у нас, зокрема, в комітеті було значне лобі промислових міст і Ахметова, тому не вдалося нам змінити кардинально цю ситуацію. Для наступного скликання парламенту це виклик, і знову ж таки, добре, що є увага від президента, який, я так розумію, сам родом з Кривого Рогу. Я неодноразово був там в цьому місті, я знайомий з екологічними активістами, з екологічною радою Криворіжжя, з іншими, з маріупольцями, які бореться системно проти забруднення і за своє життя, за своє здоров'я. І тут потрібно, я думаю, всім українцям і екологічно свідомим організаціям владі об'єднувати зусилля і вимагати від цих підприємств модернізації, скорочення викидів шкідливих речовин в атмосферу і в ті регіони, де вони працюють. Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що це була думка Остапа Єднака, народного депутата України. На все добре, до побачення.